їхню в школі гарне свято. Воно снаги і сили додає. І означає для дітей багато. Тоді у них і щастя, і радість є. Вони тоді, мов квіти на цвітанні, відкриті, світлі, щирі, запальні. На святі у казковому убранні, а в серці радість, в погляді вогні. На сцені розкривається дитина, спілкується з десятками очей. Вона в житті знайти себе повинна, тож має бути посеред людей. І має страх в душі своїй збороти, розкрити хист і здібності, що є. Сміливо взяти ті найвищі ноти, приборкати розгублену свою. Тривоги є, бо глядачів багато, актори ж діти. Може, в перший раз проводьте з дітьми в школі гарне свято. Воно завжди потрібно для нас. Хоч зазвичай важка робота свято, та стільки радості воно в собі несе, а для дітей це значить так багато, бо розкриває все найкраще, все.